Меми про котиків, поїхали. Хороша маска для сну. Дизайнерське крісло і його дизайнер. Будь ласка, читайте інструкцію повністю, перш ніж складати вашого кота. Художник, я так бачу, письменник, я так розумію, актор, я так відчуваю, я так втомився. Коли ти кіт і бачиш перше на Новий рік ялинку і вогники. Він живий, потрібно побігати по його обличчю і дізнаємось.